На мій погляд, я ніколи гравців не обвинувачую і не буду винувачити. Це моя помилка десь з складом. Я помилився. Десь важко зробити за якийсь певний період, короткий період, буквально за 3 неділі до чемпіонату. Футболісти тут не при чому. Я їх спокійно, настільки вони на цей момент були підготовлені, я помилився із складом. Це я признаю свою вину, я спокійно. Я ще хочу попросити вибачення, тому що я тут прожив, багато років працював перед вболівальником із Закарпаття, перед ужгородцями, перед ті, які вболівали за нашу команду. Я вибачаюся, я думаю, що ми будемо старатися ще доукомплектуватися. Велика проблема у нас є із докомплектацією. Селекційна робота, ще раз, дуже важко за короткий період зробити. Якщо б ми знали там за півроку, що будемо працювати, або ще щось, в кожній лінії потребує селекційна робота. Зрозуміло, що програє тренер, грає команда, але ви як тренер могли все те, що могли, те зробили. Зокрема, ви замінили пів команди. Тобто, що ви могли ще в цій ситуації зробити? Але от на ваш погляд, чому футболісти так? Футболісти, це психологія десь. Розумієте, так не може бути. В другому таймі вони краще рухалися. Не можна сказати, що вони фізично не підготовлені. Це моя помилка. Я беру цю помилку на себе і ще раз можу тільки через... Я повторюю своє запитання, яке будь ласка. Було задано тренеру і Прикарпаття. На вашу думку, це така велика різниця між другою і першою лігою в класі? Чи це все-таки інші чинники вплинули на гравців, які не змогли розкрити свої кращі якості? І це теж. Тому що у них команда фактично залишилася, тільки вони доукомплектувалися. Доукомплектовувати легше, як перероблювати все спочатку. Вони теж залишилися. Є різниця, напевно, є різниця, я думаю, в класі. Перша ліга і друга ліга. Я з вами повністю згідний.